Огляд номеру. Готель W3 by Hilton, Лондон, Вікторія. Готель знаходиться біля станції Вікторія. Тут є така велика шафа з вішалками. Є краска, дошка. Велике зеркало в повний ріст. Це моя валіза. Зніму її, поки не встигла нагадити. Тут чайник. Чай, кава, молоко. Сейф. Холодильник. Ліжко таке велике. Постіль дуже біла і чиста. Просто білосніжна, дійсно. Крісло, журнальний столик. Я дуже щаслива, що відкривається вікно. Просто неймовірно щаслива. Так, тут у нас є великий стіл, крісло ще. І зараз ще подивимося ванну. Великий телевізор, не знаю, чи я показувала. Ванні зеркало з підсвіткою. Така косметика. Так, тут у нас рушники. Серветка. Така душова кабіна. Душ такий, душ такий. Тут також підсвітка є. Ось такий от номер. Ой, ну я дуже щаслива, що відкривається вікно. Просто дуже щаслива. Так виглядає готель зсередини. І такий тут хол. Our colors.
сніданку. Тут такі соки. Булки. Такі булки. Такі булки. Круасани. Такі булки. Йогурт. Соуси, масло, сир, риба, ну така якась як копчена сільодка, ковбаса, сир з сметаною, солодкі йогурти, молоко, яйця варені. Такий соус ягідний, груші, виноград, кавунчик принесли, перед тим був ананас, помідори, ось такі сухі всякі штуки, банани. Можна спекти млинці, бекон, сосиски, яйця, гриби, фасоля, хешбраун, помідори і яйця. Вроді би все. Так виглядає готель ззовні. Знаходиться відразу біля вокзалу Вікторія.